Микола Бучин з нами, професор кафедри політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго дня. Пане Миколо, отже, історичне рішення про цей старт переговорів про вступ України до ЄС. І складається враження, що навіть учасники цього саміту, вони до кінця не знали і не розуміли, яким буде результат його, чи вдасться якось Угорщину переконати, чи не вдасться. Як вони, оце рішення, коли Орбан вийшов, це був компроміс, чи вони його дотисли? Ну, я думаю, що на даний момент дійсно ми можемо говорити про те, що таке рішення було певною мірою несподіване. Напевно, я думаю, що до останнього моменту зберігалася певна інтрига і, напевно, були певні елементи сумніву у всіх учасників, скажімо, цих подій про те, чи дійсно вдасться таке рішення прийняти, тому що ми розуміємо, що Віктор Орбан є не зовсім системним, м'яко кажучи, гравцем, і очевидно, що власне його дії інколи спрогнозувати доволі важко. Але я думаю, що в даному випадку десь ситуація виглядає таким чином. Віктор Орбан розігрує карту стосовно підтримки чи не підтримки України, її допомоги фінансової, її перспектив вступу до ЄС, власне, як певний козир стосовно того, щоб отримувати певні преференції, фінансування і певну політику з боку керівництва Європейського Союзу стосовно себе і самої Угорщини. І в даному випадку так виглядає, що власне Україна, на жаль, стала елементом торгу, ну, але з другої сторони... Елементом маніпуляції, це правда. Ну, це спекуляція. Маніпуляції, торгу, так, але і тут є певний позитивний момент, тому що, ну, очевидно, що якщо Віктор Орбан отримає певні, скажімо, позитивні для себе моменти, і якщо Європейський Союз піде на певні поступки, то очевидно, що і Віктор Орбан стане більш системним гравцем. І в такому випадку можна говорити про те, що він буде і надалі, можливо, десь там, скажімо, публічно заявляти, що він проти вступу, але де-факто там виходити, пити каву, чи толерувати, чи просто утримуватися від того, щоб такі рішення блокувати. Але оцей інцидент, коли він вийшов з зали і коли вдалося досягти компромісу, я не знаю, чи це була там справді вирішальна роль Олафа Шольца, канцлера Німеччини, чи, можливо, там це Олександр Декро, прем'єр Бельгії, ну, хтось то його дотис. І я не виключаю того, що потім оце вето на 50 мільярдів допомоги Україні, це було такий я ще можу, ну, щоб якби тримати цей авторитет. Але коли Орбан виходить заради таких компромісів, то чи можемо ми розраховувати на те, що, ну, з ним можна буде якось вести перемови і якось впливати на нього? Ну, насамперед я хочу сказати, що все-таки, на моє переконання, оцей епізод з тим, як Віктор Орбан виходив під час голосування, ну, це, напевно, не є певний експромт. Я думаю, що це є результат певних домовленостей. До речі, про це потім десь так опосередковано і певні європейські політики підтвердили. Я думаю, що якщо б це був результат експромту, то швидше за все реакція Орбана була б зворотньою. Він би це сприйняв якусь особисту образу, як ігнорування. Тому я думаю, що це були певні результати домовленості і така, як наслідок, зміна політики Орбана. Тепер, якщо говорити про те, наскільки можна домовлятися з Віктором Орбаном в майбутньому і взагалі, чи буде він вставляти палки в колеса в майбутньому, знову ж таки, я повторюся, насамперед, це буде залежати від того, наскільки вдасться, ну, скажімо, йому отримувати певні речі, які він буде торговувати і бажати отримати взамін на підтримку. А ми розуміємо, що він є, скажімо, політиком-популістом, і він ці речі буде робити. Але говорити про те, що Орбан є абсолютно неконтрольований, я би, напевно, не ставив питання з тої причини, що в будь-якому випадку, будучи членом Європейського Союзу, скажімо, Угорщина і її лідери не можуть собі дозволити такої розкоші, як грати абсолютно не по правилах і абсолютно ламати всі правила і механізми, скажімо, того союзу, в рамках якого вони функціонують і існують, і, скажімо, отримують певні преференції. Тому я думаю, що в даному випадку це елемент торгу, але я думаю, що Віктор Орбан показав, що якщо йому робити певні преференції, певні поступки, він може де-факто міняти свою позицію. Інше питання, що він цю карту буде розігрувати надалі. Інше питання, чи буде керівництво Європейського Союзу готове йти на
певні поступки на торги з таким, знаєте, лідером-популістом. Оце теж питання, але я думаю, що в даному випадку певні важелі, зокрема і фінансові, і Європейський Союз знайде для того, щоб переконати Віктора Орбана черговий раз, коли буде потрібно вийти попити кави. Ну, та, але це настільки примітивні маніпуляції, до яких він вдається, до яких вдається Будапешт. Це настільки, навіть оці його фрази про те, що так, в Угорщині зараз заблоковані гроші за те, що в них проблема з верховенством права. Але Орбан комунікує це ніби так, що Україна забирає ці гроші в Угорщини, бо в Україні там війна і всі ці речі, і через це, мовляв, нещасний угорський народ недоотримує. То вони спекулювали цим законом про нацменшини, і коли нацменшини, угорська громада, звертались до Орбана не блокувати це рішення, він їх чомусь не чує. Ну, там, як вибірковий такий слух у нього з'являється. І питання полягає в тому, коли він дістане вже в достатній мірі Брюссель, щоб якось по-дорослому з ним поговорили. Ну, я думаю, що, напевно, такий момент врешті-решт колись настане, тому що я з вами, в принципі, абсолютно погоджуюся в тому плані, що такі, знаєте, десь дешеві, я би назвав, маніпуляції, такі дешеві, знаєте, гра слів, еквілібристика. До речі, я тут ще хочу нагадати про те, що коли Віктор Орбан там робив перші заяви стосовно блокування допомоги і так далі, то він, зокрема, і сам наголошував на тому, що тут жодному випадку не йдеться про якісь елементи торгів, про якісь отримання преференцій для Угорщини. Тобто, ну і ми бачимо зараз теперішню ситуацію, яка абсолютно заперечує його слова. Тобто, це є маніпуляції, це є гра слів, це є, знаєте, таке роблення з білого чорного, а чорне показування в білому світлі. Тобто, ті речі, ну вони не, напевно, не личать політику країни, члена Європейського Союзу, і мені здається, що вони дійсно не личать, скажімо, бути об'єктом вислуховування для лідерів такої поважної організації Європейський Союз. Тому, ну, мені десь теж, напевно, досить дивно, чому, скажімо, лідери Європейського Союзу все-таки поки що терплять такі витівки, такі маніпуляції, такий популізм і десь намагаються домовлятися. Можливо, тут питання в тому, що таке рішення було потрібно ухвалювати швидко, це було важливо, і, можливо, така швидкість і важливість, вона вплинула на те, що до Орбана поставилися певною мірою поблажливо. Десь, можливо, це так само, ну, така логіка речей, дає можливість припустити, що оскільки, скажімо, зараз, коли вже розпочинається наступний процес, такий більш технічний, тут вже немає якихось таких термінових нагальних рішень, можливо, що і зміниться підхід керівництва Європейського Союзу, і вже буде не спроба домовитися з угорським, скажімо, політиком-популістом, а можливо, все-таки буде намагання через інші важелі, в тому числі і важелі тиску, впливу, намагатися все-таки повернути його в більш конструктивне русло. Ну і плюс для самого Євросоюзу, вони ж розуміють, що будуть інші країни, які, умовно кажучи, будуть наслідувати, наприклад, Угорщини, і там і є вже популісти, які очолюють ці країни, плюс у нас 24-й рік, це рік виборів, ще й Європарламент, невідомо, що там буде. І, ну, якби це треба показувати і зупиняти зараз, коли воно ще не настільки виросло. Погоджуюсь з вами, дійсно, ви абсолютно праві в тому плані, що така політика є Орбана, така поведінка Орбана, вона є дуже небезпечним і поганим прецедентом для потенційно інших, ну, скажімо так, умовно системних гравців. Ми розуміємо, що є ж той самий лідер Словаччини новообраний, який теж десь, ну, частково мені нагадує Віктора Орбана, який за, скажімо, певних сприятливих умов може теж почати таку своєрідну політику маніпуляції і популізму. Тому, ну, очевидно, що якщо така політика буде спрацьовувати, ще не йдеться там пара-трійка таких гравців, які захочуть тим скористатися. Тому я з вами абсолютно погоджуюся, і, ну, десь я думаю, що все-таки після оцього, ну, дійсно історичного рішення, напевно, керівництво Європейського Союзу або буде міняти політику відносин з такими несистемними гравцями, або буде шукати якісь правові механізми, які дозволять, скажімо, тих системних гравців залишати поза грою, поза бортом.
Стосовно права вето, яким і Орбан спекулює, чи може, чи є механізми, щоб умовно він буде зупиняти там, я не знаю, навіть оці переговори про вступ України до ЄС? Ну, очевидно, що дійсно проблема права вето є, і ми вже маємо заяву і Віктора Орбана, і його радників про те, що ніби таке рішення Угорщини і угорського лідера, коли він вийшов попити кави, воно ще зовсім нічого не означає, тому що, в принципі, він буде мати ще доволі багато, там десь нарахували близько 75 можливостей заблокувати, скажімо, оцей поступ і процес вступу України до ЄС. Тому зрозуміло, що зараз це дійсно певна проблема і для Європейського Союзу, і взагалі для міжнародного права, для міжнародної організації це право вето. І, знаєте, таке бажання, скажімо, отримати консенсус і тотальне схвалення всіх, воно, очевидно, зараз грає злий жарт із Європейським Союзом і взагалі з міжнародними організаціями. Тому в даному контексті, очевидно, що з тим прийдеться щось зробити на майбутнє, щоб не мати цих проблем. Мені важко судити, я не є фахівець з міжнародного права, але я думаю, що, очевидно, однозначно, що вихід з такого рішення є, як мінімум, напевно, треба проводити такі рішення на національному рівні держав-членів. Якщо більшість держав-членів приймуть рішення про скасування такого вето, то очевидно, що цей принцип можна буде або взагалі ліквідувати, або, можливо, суттєво обмежити можливість його використання і, що найбільш важливо, можливість маніпуляції і спекуляції цим правом вето. А чи готові, умовно, держави новоприбулі і умовний такий східний фланг Євросоюзу, ті ж країни Балтії, навіть ми, коли вступимо, чи готові ми будемо, насправді, відмовитися від цього консенсусу? Тому що багато говорять так, справді, про реформу Євросоюзу і після розширення, коли там стане понад 30 країн, це ще ускладниться. Але реально там для країн типу балтійських країн це механізм їх впливу. Ну, я з вами погоджуюся, звичайно, але, ну, на моє переконання, тут все-таки має спрацювати логіка здорового глузду, тому що ми прекрасно розуміємо, що не може одна країна, один лідер, який вирішив чомусь, скажімо, грати абсолютно не за правилами, тримати в заручниках всі інші країни і весь фактично світ, ставити під загрозу взагалі майбутній світопорядок. Тобто, розумію, що є дійсно певна проблема того, що, скажімо, втрата цього права вето, вона буде означати і, можливо, втрата, скажімо, певних важелів впливу, зокрема, і тих країн, які нещодавно стали чи стануть членами Європейського Союзу. Ну, тому, можливо, в даному контексті швидше варто говорити не про скасування цього права вето, а, можливо, про якісь його обмеження, про певні винятки в певних важливих ситуаціях і так далі. Тобто, можливо, треба, власне, в цьому напрямку більше працювати, але однозначно, що цю проблему треба вирішувати. Ну, і я думаю, що, напевно, Європейський Союз знайде певні важелі і аргументи для того, щоб, якщо буде потреба, скажімо, інші країни таке рішення підтримали і, в принципі, цю проблему хоча б частково обмежили або ліквідували. Пане Миколо, це все одно будуть запитання про прогнози, і вже ніби всі зрозуміли, що середній час між стартом переговорів про вступ і безпосереднім вступом – це десь 7 років. Фінляндія, здається, за 3,5 роки впоралася, і там вона одна з рекордсменів. Для України який час можна виставити? Ви знаєте, тут знову ж таки питання, ну, дійсно, неоднозначне, питання прогнозів і, як то кажуть, прогноз річ невдячна, тому я спробую, звичайно. Ну, з однієї сторони, дійсно, середній, скажімо, статистичний термін, доколи від початку переговорів про вступ країна стає членом Європейського Союзу, це десь приблизно 7 років. Я думаю, що Україна все-таки має шанси пройти цей час набагато швидше, хоча б з тих причин, що, по-перше, в умовах війни, в умовах, скажімо, цієї трансформації безпекового світопорядкового устрою, все-таки відбулася певна переоцінка цінностей, і зрозуміло, що в даному випадку Європейський Союз буде, напевно, мати, ну, я думаю, що все-таки певні преференції стосовно України, стосовно Молдови, ну, можливо, стосовно Молдови менше, але я думаю, що все-таки, ну, десь нас не будуть заставляти
проходити оцей, як мінімум, середньостатистичний шлях. Це раз. По-друге, тут є ще одна особливість, тобто ми розуміємо, що дуже значною мірою те, наскільки довго буде тривати оцей технічний процес підготовки до вступу, залежить від того, якими будуть дії самої України, нашої влади, нашого суспільства. І в даному контексті я хочу наголосити, що всі козирі є в руках України, тому що українська влада має монобільшість в парламенті, це фактично така перша в історії ситуація, але і несе повну відповідальність за ці кроки, які вона буде приймати, і відповідно за успіх чи не успіх євроінтеграції. Тому в даному випадку я хочу власне наголосити, що для української влади нема проблем у тому, щоб дуже оперативно приймати оці всі законодавчі потрібні для вступу рішення. А ми зараз розуміємо, що цей технічний процес переговорів, який почався, він власне є насамперед процесом узгодження законодавства національного українського і законодавства ЄС. І в даному контексті фактично якби м'яч, як зараз люблять казати, знаходиться на полі Верховної Ради України, де існує монобільшість і де теоретично мала би бути, скажімо, достатня кількість голосів для того, щоб такі рішення дуже оперативно і без проблем приймати. Тому, якщо оця логіка, про яку я, власне, щойно розказав, буде спрацьовувати, то ми маємо шанси переплюнути навіть і Фінляндію, і стати і ще більшим рекордсменом. Ну, з іншої сторони, ми розуміємо, що, очевидно, Фінляндія не мала такої глибини проблем, як має Україна. Фінляндія, ну, ніхто не нападав під час, скажімо, процедури тих, які використовувала Фінляндія на цю країну. Вона не перебувала в стані війни, її територія не була частково окупована, вона не залежала фінансово від інших країн, так як залежить зараз Україна. І зрозуміло, що це буде з другої сторони гальмувати ці процеси. Крім того, давайте, пане Миколо, розуміємо про вплив війни на вступ. Трошки пізніше поговоримо з вами іншим разом. Дякую дуже за ці роз'яснення. Микола Бучин був з нами, професор кафедри політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка.